У Києві тривога, чому не йдете в укриття? Повітряна тривога, візьміть свої барабани і пройдіть в укриття. Тин-тин-тин. Бум-бум-бум-бум. І така х**, малята. Народ у соцмережах тригернула новина про розтринькування грошей на барабани для укриттів. На хіба? Може, ви знаєте? Моніторите новини? Летять? Летять. Що б вас могло зараз заспокоїти в цей момент? Заспокоїти, щоб наші діти були щасливі і не спали на матерів на руках тут. Я думала, барабани. Вони мені потрібні, ті барабани. Молодці, 5 балів. Іменно барабанів нам не вистачає. Не потрібні барабани, потрібна допомога воєнним. На барабанах любите грати? Ні. Замість барабанів поставити чиновників і дати нам, щоб ми побили. Гарно їх так. Оця новина про барабани, про 900 тисяч, це взагалі капець. Ну а що, куди гроші треба дівати? Які туди треба дівати на барабани? Наже ж немає проблем взагалі в Україні. Напади на Кличка не треба робити. Він наш мер і діє по закону про місцеве самоврядування. Ось так. Якби вас призначили головним по укриттях, що б в першу чергу ви закупляли? Ну, по-перше, всі укриття були відкриті. В укритті повинна бути це біотуалети в будь-якому випадку. Повинна бути вода, повинна бути якийсь сухпай якийсь. Повинні бути медикаменти першої необхідності. Лавочок не вистачає. Лавочок. Ну от, стоїмо в укритті. Так. А могли б сидіти? А могли б сидіти, так. Чули про барабани в укриттях? Та ні, це взагалі інтересна історія. Я думаю, що тут схема якась така, між собою, все поділено, розділено. Бум-бум-бум-бум. Про барабани в укриттях? Ага. Та якась дурня так, і дуже сильна. Людям потрібен спокій в укриттях, щось заспокійливе таке, може, записи симфонічної музики, духовна література, може, спортивні вправи, але барабан – це тільки напругу збільшило би. Тобто фітнес в укритті? Фітнес – так. Плохо, ідіотство, повинна бути тишина в укриттях, і щоб на нерви не діяло, люди волнуються. Нельзя такі речі робити. А як знімаєте стрес під час тривоги, якщо не барабанами? Їду на огород. Що в газетах пишуть? Щоб вони здохли всі, кацапиці. Всі до одного місця з ним. Бо там нема хороших. Бум-бум-бум-бум.